Тування минулих років, краще скажу, що нам встановлена особа, раніше засуджена, яка мешкала в Немірівському районі, яка скоїла декілька таких зґвалтувань, свого роду такого маньяка виявили. Раніше він судимий за аналогічний сексуальний ґрунті злочин. Таким чином ми розкрили зґвалтування 2004 року, неповнолітній. І 2014 року два зґвалтування, і цього року один розбійний напад.